та просуватися легше? Чи все ж таки різниці немає, як щодо першої лінії оборони, так щодо другої? Складність першої лінії була в тому, що вона дуже замінована була, і перехід цих мінних полів дуже заважав і затягував весь час. Тому далі буде не так заміновано, але теж там буде кожна посадка, кожне перехрестя, кожна посадка, буде все в дотах, все в опах, все розкопано. Так що там важке просування буде, але трошки скорше, бо там можна буде маневрувати, обходити якісь важкі укріплення, обходити по сторонам, бо я ж кажу, що мінних полів там в такій кількості не буде. І з цієї точки зору буде трошки легше проходити далі, просуватися. Пане Олександре, чи правильно ми розуміємо, що з огляду на дещо меншу кількість мінувань, можна буде, скажімо так, ширше застосовувати саме бронетехніку, і легку бронетехніку, і, власне, важку, завдяки ось тому, що, ну, в принципі, менше цих мінних загороджень, але вони все одно залишаються? Так, на початку ми маємо розширити плацдар максимально, щоб можна було завести більш важку техніку, бо якщо він буде плацдарм не дуже широкий, там менше 10-15 кілометрів, то він буде під вогнем. Тому ми маємо максимально розширити. Тільки після цього вже можна буде просуватися важкою технікою далі. І так, ми можемо маневрувати на цій техніці і обходити мінні загородження, якщо вони будуть. Якщо їх не буде, ми можемо проходити далі. Просто там далі буде також всі посадки з спостережними пунктами і з водно-опорними пунктами, які маємо також проходити, працювати над ними з допомогою артилерії. І тоді поступово можна буде просуватися. Це все в комплексі має бути. Пане Олександре, щодо методів розмінування, це здебільшого відбувається вручну, чи все ж таки є відповідна техніка, відповідні засоби, які дозволяють це робити не вручну? Так, є засоби, які ми проходимо. Наприклад, якщо це буде йти живою силою, то там вручну проходять ці всі засоби, які можна буде розміновувати. Якщо це технікою, ми маємо технічні засоби для цього. Але зараз більше просуваємося все одно за живою силою, і тому вручну більше розміновуємо. Зараз, коли ми пройшли перші ці мінні поля і вже працюємо в місті, трошки легше обходимо місто, і там, звичайно, менше цих мінних загороджень. Тому більш просуваюся в цьому напрямку, звичайно. Пане Олександре, для ворога це теж надзвичайно важливі напрямки. Ну, зрозуміло, що вихід нам до Азовського моря надзвичайно важливий, і це для росіян просто буде, ну, значною поразкою. Ворог це розуміє. Як щодо резервів, як щодо підкріплень? Чи фіксуєте ви або ж ваші колеги перекидання інших боєздатних підрозділів ворожих, можливо, зі сходу нашої країни? Чи цього поки не відбувається? Якщо відбувається, то в якій кількості, яких саме, можливо, володієте інформацією? Так, володію. Перекидують з псковських десантників, які всі ми вже третій раз будемо знищувати за цю війну. Вони їх перекидують сюди, бо вони бачать, що валиться фронт у них в цьому напрямку, і намагаються максимально підсилити. Але це теж ми, ну, це бачимо і працюємо по ним артилерією, високоточними снарядами і також ракетами на скупчення там, де вони дислокуються. Пане Олександре, військовий аналітик Френсис Стефан Гаді очікує, що український контрнаступ досягне піку найближчими тижнями, спираючись на думку. Цитую, ця кампанія на виснаження зводиться до того, яка сторона має більше резервів. Витрата боєприпасів і повільне виснаження війська, ймовірно, призведуть до кульмінаційної точки цього наступу. Що нині у ворога із резервами, не тільки серед особового складу, але те, що ворог найбільше використовує, чого у ворога в достатній кількості, чого ворогу не вистачає зараз? Ну, у них, як і завжди, було в достатній кількості артилерії, навіть більше, ніж у нас. У нас просто вона працює більш точно.
і контрбатарейна робота набагато краще вибудована, що ми можемо за рахунок цього перевершувати і вражати їхні цілі. Ну і в плюс у них зламані ланцюжки постачання за допомогою того, що ми працюємо над мостами, ну і розбиваємо склади. І тому в цьому у них є складності. І ми, в принципі, цим користуємося, і тому у нас є просування. Звичайно, що воно буде поступово, бо, в принципі, там є багато кілометрів, і дуже багато буде окупантів, яких треба буде перемолоти. Пане Олександре, наприкінці травня, на початку червня, якраз таки на декілька з південних аеродромів Російська Федерація перекинула додатково бойові гелікоптери. Переважно там, здається, були К-52, і вони досить дошкуляли нашим силам оборони, тому що, ну, фактично могли бити з 10 приблизно плюс-мінус 15 кілометрів, ну і вражати нашу навіть важку бронетехніку. Але ось, наскільки я пригадую, ми з моєю колегою чи не щотижня зазначали інформацію, що наші сили оборони знищили гелікоптер, знищили гелікоптер. Зараз, як би ви оцінили, як ворог працює саме гелікоптерами, ну і наскільки активно застосовує зараз безпосередньо фронтову авіацію? Тобто, щодо неба, воно залишається поки що на півдні нашої країни за ворогом, чи вже не настільки вони можуть собі вільно розправити залізні крила? Так, дивіться, залишається за ворогом, на жаль, бо, звичайно, вони можуть з 10 кілометрів протитанковими ракетами бити нашу техніку, і тому, звичайно, є складності. Але розрахунки ПЗРК, які у нас є, вони обирають такі місця, щоб можна було максимально близько дійти до тої точки, з якої ти можеш вразити гелікоптер або літак, і там вони починають працювати. Тому кожну тиждень ми маємо там збиту техніку ворожу. І це, ну, це був великий плюс, але це дуже важко робити, бо такі місця, які, з якої ти можеш влучити з ПЗРК, це достатньо близько має бути до техніки. Олександре, а це ПЗРК наші, українські, українського виробництва чи британські? Бо мені доводилося читати, що десь на півдні, здається, там британські зразки, досить серйозне озброєння теж. Ну, зараз ми працюємо з стінгерами, наші ПЗРК працюють з стінгерами більш за все. У нас є в наявності. Зрозуміло.